Оперативно не означає якісно. У мерії забракували минулорічні ремонтні роботи на декількох об'єктах Івано-Франківська. Зокрема, це стосується центральної частини міста. Тут подекуди просіла бруківка чи відколовся бордюр. Втім, виправити ситуацію ніхто не поспішає. Питання таке, чи у нас хтось дивиться за тими роботами, які були зроблені минулого року, позаминулого року? За розкопками, у мене таке враження складається, що ні. От на Вовчинецькій, наприклад, був міжбудинковий проїзд минулого року зроблений, просіла. На набережній з'їзд, от де вулиця Берегова, кусок плитки немає, закладено якимось цеглами закладено. От хтось у нас контролює такі речі, там десь бордюра нема, там десь просіла розкопка. Знайти брак справа не хитра, переконані у мерії. Інша річ – його ліквідувати. У профільному департаменті запевняють, обстеження свіжо відремонтованих об'єктів проводять з періодичністю раз у квартал. Втім, усе, що можуть зробити при виявленні недоліків – це дати зауваження балансоутримувачеві. Адже після ремонту об'єкти переходять у підпорядкування комунального підприємства. Хочеться відзначити, що кожен об'єкт, який ми виконуємо, ми передаємо на баланс того чи іншого комунального підприємства. Тобто це є або муніципальна дорожня компанія, це є відповідно чи МІУК, чи дирекція замовника, чи там інший суб'єкт. Відповідно, після того, як ми передали даний об'єкт на баланс, відповідає і утримує даний об'єкт уже безпосередньо даний балансоутримувач. Втім, у мерії кажуть, з огляду на стан речей комунальним підприємствам не до того. Тому міська влада пропонує залучити до перевірки стану завершених ремонтів муніципальну інспекцію з благоустрою та навертати відповідальних. Ірина Головенко, Віктор Костенюк. Новини на Вежі.